Пане Михайло, ви згадали про Одесу, і учора була інформація про те, що на території так званого Придністров'я там були і вибухи, були якісь провокації. Що це може свідчити? Невже і з того боку формуються якісь військові резерви? Я б не став би перебільшувати можливості Придністров'я, тому що там зараз знаходиться всього дві батальйонно-тактичні групи, практично без танків, без артилерії, і вони не можуть ніякого такого впливу дієвого на ситуацію навколо Одеси. А все, що було в Тирасполі, це внутрішні розборки придністровських, так званих придністровських силовиків.